Доброго ранку, сьогодні 7 лютого. До вашої уваги новини. У Черкасах 30 слухачів із березня опановуватимуть бізнес-технології у школі малого та середнього підприємництва, повідомляє діловий регіон. Програма навчання передбачає 9-денний інтенсивний курс із основних напрямків організації бізнесу та підприємницької діяльності. Потому впродовж 3 тижнів слухачі працюватимуть над бізнес-планами і захищатимуть проекти. Прийом заявок на навчання триває до кінця лютого. Через несправність пічного опалення на початку тижня в області трапилося 2 пожежі. Увечері в понеділок у селі Потапці Канівського району горіло на горищі житлового будинку на вулиці Чапаєва. Вогонь поширився на покрівлю будинку, загасили пожежу канівські рятувальники. Виникла вона через відкладення сажі у димоході. Схожий випадок цього ж дня трапився у селі Хижинці Лисянського району. Займання на горищі житлового будинку на вулиці Незалежності ліквідував черговий караул Лисянського державного пожежно-рятувального поста. На Черкащині півсотні осіб за 2 останні роки потрапили у пастку торгівців людьми. З них 13 чоловіків, 11 жінок та 34 дитини. Як не стати жертвами сучасних рабовласників та захистити себе і своїх близьких, розповість Ольга Хорошко. 7 років позбавлення волі. Такий вирок винесли сину черкащанки Катерини Онупрієнко Андрієві. Чоловіку 35 років, має 2 вищі освіти та родину. Більше 2,5 років тому він побачив оголошення на одному із черкаських білбордів про роботу, у якому пропонували працювати пішими кур'єрами у Російській Федерації. Пані Катерина розповідає, що через безвихідь та велику суму кредиту Андрій вирішив їхати працювати. І вже у Москві, за словами матері, його обманом хотіли примусити продавати наркотичні речовини. Там обіцяли дуже величезну зарплату, 1000 доларів в місяць, безкоштовно дорогу в Росію, це все в Росію, безкоштовна дорога, безкоштовна квартира і робочий телефон. І все це заманювало таких молодих хлопців на роботу, які мали там проблеми, кредити, на лікування батькам, там інші проблеми. Катерина Іванівна переконана, що це ні що інше, як ретельно спланована схема, за якою українців змушують нелегально працювати на території Росії. Це виявилася схема знищення української молоді, яка була розроблена тут в Україні. Тут працювала по всій Україні банди вербувальників, які от заманювали молодих хлопців від 21 до 36 років. І вони переправляли через державний кордон в Росію. Потім там виявлялося, що це не просто робота в інтернет-магазинах, а це потрібно розносити спайси. Схожа історія і у жительки Городища Віри Володій, сина якої також позбавили волі строком на 6 років. Євгеній, як і Андрій, побачив оголошення про роботу та поїхав на заробітки, після чого зник. Син погодився, поїхав, 5 днів не виходив на зв'язок, потім зрозумів, що це за робота, сказав, що роботодавцям займатися цим не буде. Повідомив 11 вечора, 23, що буде повертатися в Україну, тому що це не така робота, а в 2 години ночі вже був затриманий. Із синами жінки спілкуються нечасто. Іноді їздять до них на короткотривалі побачення. Віра Володій каже, що разом із такими ж матерями створили громадську організацію та намагаються вирішувати цю проблему. На сьогоднішній день, розумієте, настрій такий, що наші розуміють, де вони знаходяться, і розуміють, і чекають, але на превеликий жаль, немає політичної волі у наших можновладців повернути наших дітей додому, тому що дуже тривалий процес. Керівник благодійної організації «Від серця до серця» Марина Стадник повідомила, що Україна лідирує в питанні торгівлі людьми. 10 осіб із 24 зафіксованих експлуатувались на території нашої держави, зокрема і на Черкащині. На 2-му місці перебуває Російська Федерація – 6 випадків. У Польщі, Німеччині та Греції зафіксовано по 2 випадки торгівлі людьми. Щодо видів експлуатації, то в нас переважає трудова та сексуальна. Є 5 випадків втягнення в злочинну діяльність і 1 із випадків – це змішана експлуатація, де людина, крім того, що її змушували до виконання трудових робіт, її ще й експлуатували сексуально. Марина Стадник додає, кожен, хто постраждав від порушеної проблеми, може звертатися за телефоном гарячої лінії 527. Ольга Хорошко, Олександр Костирко. Новини.
Нехай біда обходить нас стороною. Наступний випуск новин за півгодини. Прокидайтеся і вдалого вам дня.